А є поза кучера, бачили, як дядько на возі їде в селі. Він дрімає, коняка теж отак дрімає, плететься, він так от поклали руки на лікті. Поза їздового допомагає людині розслабити тіло та добряче відпочити, розповідає режисер Володимир Павловський. Вона одна із вправ психофізичного тренінгу, який майстер проводить під час повітряної тривоги в одному з хмельницьких бомбосховищ. Серед присутніх – усі, хто сховався в укритті від можливої загрози – містяни, волонтери, внутрішні переселенці. В ситуації війни українсько-російської я подумав, як бути корисним для наших хмельничан, для біженців, і я з великої кількості вправ психофізичного тренінгу для акторів, режисер відібрав ті вправи, які можуть їм допомогти зняти зайву напругу емоційну, фізичну втому, за короткий час відпочити. Володимир Павловський – режисер, актор, викладач акторської майстерності. До війни ці вправи він неодноразово проводив з акторами та режисерами і впевнений у їх ефективності. Каже, направлені вони не на свідомість, а на роботу з тілом. Я не психолог, але я бачу, що саме в цьому аспекті моєї діяльності я потрібний людям. Режисер Центру національного виховання учнівської молоді. І там ведеться дуже широкий спектр роботи з біженцями, з дітьми, з дорослими. Я відповідаю за психофізичні тренінги, провожу їх в бомбосховищах, серед дітей, в театрі «Ляльок», в інших волонтерських організаціях. Волонтерка Діана розповідає, зазвичай під час повітряної тривоги у бомбосховищі усі сидять в телефонах і рідко розмовляють між собою. А цей тренінг знімає напругу та зближує людей. Тренінг відволікає від подій в країні, від війни. Тобто я завжди в новинах, я знаю всі ці події, воно актуальне. І завжди я стараюся не дивитись фото, відео, бо це дуже сильно зачіпає і одразу дуже емоційно тригерить. І виходить, що кожен день треба якось розслаблятися. І от такі тренінги, вони допомагають відволіктись і тримати себе якби в порядку емоційному. М'язи не люблять зажиму, затиску. Це ригідні зони. Тоді не проходить кров і не обезпечується організм вегетативною енергією. Всі ми маємо розслаблятися. Для Сергія подібний тренінг у бомбосховищі став великою несподіванкою. Каже, це було вперше. Взагалі мені важко, тому що інтроверт. З незнайомою людиною поговорити просто. Це для мене такий мені стрес. Я під час тренінгу пішов з кожним знайомитись, налагодити якусь комунікацію. Ну, це цікаво насправді. Спробувати щось нове. Слава Україні! Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.